Парі матч та Дніпро 1 заряджені перемагати. Вітаємося з підписанням двох новачків. Якщо коротко характеристику кожного згадати, то чим вони вас взяли, щоб не з'явилися чемпіонати? Я думаю, що необхідність позиції нам не вистачили. Маріч уже прийшов, поповнити треба. Так що латерала і так другого не мали, бо Дубінчак був сам. Взяли в оренду Вантуха, але хочеться. І кожен тренер хоче мати тривості на кожній позиції. І виявилася така можливість брати в оренду Бусанелло і по характеристиках підходить. Нам доведеться або брати так трошки захисник чи трошки атакуючий профіль гравців. І я думаю, що обидва буде кайфувати від конкуренції. Це піде на користь команди. Бусанелло – це більше про атаку? Більше на захисний варіант, але все одно дуже міцний і під той футбол, який ми хочемо грати у контролі м'яча, у позиційній структурі. У автоматизмі має хороший пас і дуже міцно стоїть на ногах, так само як Івантух, обидва такі вибухові, скажімо так, дуже міцні у єдиноборствах, а інтелект мають. Так що це про Івантуха, так він тут проводить з нами 2-3 тижні, вже, скажімо так, зловив ці автоматизми, які ми маємо, і це доказує, що обучений футболіст. Ну, Пірес, звичайно, що якщо бачити його кар'єру, де він грав, звичайно, що доведеться, що неупитна якість, тільки, можливо, десь стабільність не міг знайти себе в оточенні, щоб він на довший період показав свої якості. Швидкі, легенькі, з хорошим дріблінгом. І граючи у лігах, де треба грати, там і на постійній основі. Помінявши дуже хороші клуби, дай нам за право думати, що він нам може допомогти. І це той вік, де дійсно голова, скажімо так, урівноважена, голод існує. Кажу ще раз, я познайомився з двох футболістів, які амбітні показати і доказати тренеру, болівальникам, керівництву, що ми не помилилися. Він у вас буде лівий вінгер, правий вінгер, бо сьогодні бачимо тренування більше справа. Ні, він є вінгер. Він є вінгер, може ліво, може справа. У нас загалом вінгери і міняються, крім, можливо, Гуцуляка, який на постійній основі грає на правому вінгері. А так всі інші футболісти, типу і Біл, так само може зіграти і на правий, і на вінгер. Це багатство. Так само і Ярмолюк може грати на лівому вінгері чи правому, а він насправді восьмерка. Так що це багатство команди, багатство для мене, можуть вибрати у певних епізодах і продовж матчу, і на кожен матч інший профіль гравців. Те, що вони так пізно з'явилися у вашій команді, якось впливатиме на те, коли вони з'являться в чемпіонаті України? Ніколи не пізно, поки маєш зараз поповнені позиції. Звичайно, що це опорний теж є питання, де незабаром, думаю, і сподіваюся, що ми це поповнимо, щоб разом з Коготом ми вже мали два футболіста на опорній зоні. І туди можемо сказати, що ми докомплектували команду і концентровано підійшли до другої частини чемпіонату. Чи починаєте вже готуватися до першої гри чемпіонату? Звичайно, ми вже декілька ігор граємо вже проти Десни, і це є та концентрація і дисципліна, яка нас веде, підтвердивши наш модель гри, структуру, маючи амбіцію забрати найшвидшим чином м'яч, і щоб вона була у нас. Бо якщо хочеш грати через контроль, через структуру, маючи бути протагоніста у матчі, то той матч треба забрати. М'яч треба забрати, і тоді солідарність і організація гри повинна бути на висоті, щоб міг диктувати темпи ритми гри. Йдемо за матч за матчем. Перша гра з Десною вдома, і ми вже думаємо про Десну, готуємося, і я думаю, що сподіваюся, що впродовж цих днів будемо побачити десь наживо і Десну, як грає, так вони нас будуть бачити, так що це логічно у футболі. Парі матч та Дніпро 1 заряджені перемагати.